Доброго вечора. Ви дивитеся інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. У Віньковецькому районі власники пасік вимагають розслідування мору комах. За якої умови можна купити експрес-тест на COVID-19 у Хмельницькому? Які ринки і коли можуть запрацювати на Хмельниччині під час карантину? У 5 селах Віньковецького району гинуть бджоли. Власники пасік вимагають розслідування мору комах. В кожного, розповідає місцевий житель Олексій Левицький, загинули сотні тисяч бджіл. За його словами, пасічники звинувачують у цьому сільгоспвиробників, які обробляють поля засобами захисту рослин. Бджолярі написали заяву в Зіньківську сільську раду, за якою на місце виїхала комісія для забору зразків на аналізи. Подробиці дізнавалася Світлана Поробок. Житель Зінькова Віньковецького району Олександр Рудницький показує на своїй пасіці мертвих бджіл. Каже, комахи після зими й дотепер були здорові та жваво почали обльоти. Тільки якийсь такий сторонній, дуже негативний чинник, фактор вплинув. Це дуже сумно, це дуже прикро, жалко бджолу, але ще більше жалко нас. Мертвих комах з пасіки Олександра Рудницького, як і зіньківчанина Анатолія Студенця, члени комісії взяли для експертизи. Аналізи можуть виявити, від чого загинули бджоли. Чоловік, який зі своєї пасіки з 8 бджолосімей забезпечував медом родину, каже, залишається ні з чим. Опасно, тому що, як би то не було, пчолка заносить і ставить на рамку, от, і пилок, і ну, все абсолютно. І потім це з медом буде відкачуватися. Олексій, житель Майдана Карачаєвецького, розповідає, біля кожного свого вулика щоранку вигрібає 2 кілограми мертвих комах. Написано, як говорять, що загинуть бджоли, загине людство. Розумієте? І я, коли подивився на цей падьож, то знаєте, лучше б вони мене отравили, чим я дивився, як ті бджолики корчилися від болі. Пасічниця Наталія Боднар десятиліттями продавала мед з власної пасіки, а цього року не матиме заробітку. Із 20 вуликів в неї залишилося 3. Каже, відрами виносять чоловіком мертвих бджіл. 3 дні сіяли цю сою в нас за городом і почали впадати пчоли. Син Наталії Сергій відзняв відео, на якому сільгоспбригади для обробітку угідь засобами захисту рослин. Його мати каже, якби пасічникам повідомили завчасно про сільгоспроботи, вони зачинили б своїх бджіл у вуликах. Ні, ніхто нам нічого не казав і ніхто нас не попередив. Про обробіток полів препаратами токсичними для комах решта пасічників кажуть не чули. Аркадій Горбань з Зінькова відзняв один із своїх вуликів. Як і інші пасічники 5 сіл району, він фільмував на телефон масовий падіж бджіл з початку минулого тижня. У кожного значні втрати, розповідає бджоляр з Адамівки з прізвищем Пасічник. Він зібрав для комісії частину мертвих бджіл. Чоловік впевнений, комахи почали гинути після посадки кукурудзи. Кукурудза йде протравлена інсектицидом. Земля суха, сіє суху землю, воно з вітром цей піл піднімається в воздух і розноситься по плодових деревах, які цвітуть по різних рослинах. Завідувачка Зіньківської дільниці ветеринарної медицини Людмила Скавронська, яка зібрала зразки комах для подальших аналізів, отруєння бджіл хімікатами не виключає. Ці бджоли можуть загинути від використання хімікатів. Начальник управління Держпродспоживслужби в Віньковецькому районі Василь Вознюк каже, масова загибель почалася 22 квітня в селі Покутинці. Там 4 хазяїв загинули пчоли. Ми виїхали, відібрали зразки бджіл, відібрали ґрунт, відправили Хмельницьким регіональну лабораторію ветеринарної медицини. Сьогодні проводиться там дослідження. Саме перше нам треба виключити наші хвороби інфекційні, інвазійні. За словами Василя Вознюка, доки не буде результатів аналізів, конкретні звинувачення нема кому висувати. Всі застосовували, але всі в різні періоди часу. Ти брескали пшеницю, ти брескали сад, ти брескали кукурудзу, ти сіяли сою. На землях Зіньківської сільської ради працюють кілька орендарів. Хто саме без попередження застосував препарати захисту рослин, треба встановлювати. 10 є фермерських господарств і є потужних 2 господарства. За такі порушення в законодавстві України незначні санкції. Штраф 170 гривень, їх лякати не буде. Тому, коли експертиза доведе загибель бджіл від отрути хімікатів, пасічники можуть позиватися на сільгоспвиробників. Якщо це буде наслідковий зв'язок, що вона загинула внаслідок використання сугубого отруєння пестицидами і агрохімікатами, 100% підстава для звернення до суду. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Наша редакція також очікує результатів, аналізів та стежитиме за ситуацією в Іньковецькому районі. Наразі кореспонденти Суспільного поспілкувалися з представниками двох найбільших сільгосппідприємств Іньковецького району стосовно посівної та обробітку полів препаратами захисту рослин. Директор і агроном ТОВ «Адамівка Агро» Володимир Савіцький розповів, в їхньому господарстві також є пасіка, де є понад 100 бджолосімей. Пасічник доповів, що є падіж льотної бджоли. Зараз всі гріхи будуть падати на нас. Я вже 30 років працюю в сільському господарстві. Пестициди застосовуємо тільки вечірньої пори, в нічний час вносимо, тому що в день інтенсивне сонячне випромінення мішає, знижує ефективність роботи і вітри, так що ми днем ніколи не працюємо. ТОВ «Енселко Агро» надало нам відповідь на наш запит за підписом директора Олександра Ременяка. В листі, зокрема, йдеться, в населених пунктах Зіньків, Адамівка, Покутинці, Черкасівка підприємство не орендує земельних ділянок. На території Майдан Олександрівської сільської ради у 2020 році робіт по оприскуванню посівів не проводилося. Головним агрономом було прийнято рішення у зв'язку з неналежними погодними умовами, низькою температурою. Про це в телефонному режимі агроном повідомив голову села. У Хмельницькому одужав 44-річний працівник поліції. Два поспіль ПЛР-аналізи показали негативний результат. Про це розповідає прес-секретарка міського голови Ольга Саліпа з посиланням на міський штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом за добу на Хмельниччині зафіксовано 9 нових випадків коронавірусної інфекції. За останніми офіційними даними, 28 квітня в області 82 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19, з них 5 летальних. 19 людей одужали. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю ж годину було лабораторно підтверджених 76 випадків COVID-19. В Україні за останню добу лабораторно підтверджено 401 випадок коронавірусу. Загалом, за останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 28 квітня в Україні 9410 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 239 летальних, 992 пацієнти одужали. Експрес-тести на COVID-19 у Хмельницькій міській комунальній аптеці продаватимуть за рецептами. Завідувачка аптеки Ольга Кадуцька Суспільному розповіла, зараз у аптеці в наявності 50 тестів. Перша партія була китайського виробництва, ця ж українського. Другу партію отримали 22 квітня, з того часу продали 10 штук. За словами Ольги Кадуцької, індивідуальні тести не усі можуть придбати. За якої умови можна купити тест та чи дозволено їх реалізовувати у аптеках, дізнавалася Анастасія Збродова. В упаковці індивідуальний тест на COVID-19. В набір входить усе необхідне, аби зробити аналіз одного пацієнта, розповідає завідувачка Хмельницької міської комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька. Серветочка, щоб зробити собі оцей прокольчик, взяти кров, скарифікатор і спеціальна піпеточка. А тут сам проявник, там вже згідно інструкції, ті, хто будуть робити ці тести, тут досить легко розібратись. Ольга Кадуцька додає, цю партію тестів отримали в кількості 60 штук. Їх віддали на роздрібний продаж. Та купити експрес-тести на COVID-19 можна лише з направленням лікаря. Так вирішило керівництво комунальної аптеки міста. Пацієнт може придбати в нас експрес-тест, але обов'язково цей аналіз має бути на контролі у медиків. Для того, щоб сімейний лікар міг проконтролювати, який же результат того аналізу, поставити до відома контролюючі органи, якщо, наприклад, буде позитивний якийсь результат на ковід. Для того, щоб була оця зворотня реакція. Вартість упаковки з тестом – 480 гривень. Хочу нагадати, що це на виявлення антитіл. І повинно бути розуміння в пацієнта, що антитіла
формується в кожної людини індивідуально, не раніше, ніж на 6-й, 8-й, а то й 14-й день від зараження. Тобто цей фактор потрібно теж враховувати. Начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук каже, продавати тести у аптеках дозволено. Експрес-тести є на сьогоднішній день внесені в реєстр, і всі аптечні заклади мають право їх закупляти і чином, таким чином продавати. Покупцям в першу чергу треба приділяти увагу цим тестам і вимагати від аптечних закладів, щоб показували документи, які підтверджують якість даних тестів. Ігор Мілінчук додає, людина має право купити тест, та МОЗ України рекомендує, аби аналіз взяли спеціалісти. За словами головного державного санітарного лікаря Хмельницької області Олега Балашова, результат експрес-тесту залежить від спеціаліста, який проводить тест, якості самого тесту, як його доставляли і зберігали, та дня, коли взяли аналіз. Ці тести реагують на антитіла. Що таке антитіла? Коли до вас в організм попадає інфекційний агент чужеродний, ваш організм починає захищатися і виділяє відповідні речовини, ну, наприклад, Б-лімфоцити і так далі. І після цього їх можна виявити лише на 4-й, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й, а якщо імунна система слабенька, і на 20-й день. Тобто, якщо експрес-тест поставлений з 1-го по 6-й, по 5-й день початку захворювань, він нічого абсолютно не покаже, ніякого антитіла. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині можуть розглядати питання щодо відкриття продовольчих ринків. Про це сьогодні на брифінгу сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. За його словами, якщо завтра Кабмін ухвалить рішення відкрити ринки, то й в Хмельницькому розглянуть це питання. Але це стосуватиметься лише тих ринків, які зможуть забезпечити умови, необхідні для їх роботи згідно рекомендаціям МОЗ. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. В обласному центрі від 23 березня не працюють 4 продовольчі ринки з 5. На ринку Дубово дозволено здійснювати лише гуртову торгівлю. Про це Суспільному сказала начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ми на сьогодні вивчаємо, чи всі наші ринки, їх у нас 5, включно, до речі, з Дубово, чи можуть вони виконати ці вимоги, які там вказані. Ми спілкуємося на цей предмет з самими ринками і самі вивчаємо. Руслана Сітлецька додає, на хмельницьких ринках реально дотримуватися вимог МОЗу. Не більше однієї людини 10 квадратних метрів. Потім там є така вимога, щоб забезпечити захист самих продавців плівкою або оцим штучним склом. Ну і обов'язково, звісно, що всі продавці у масках. Дезінфікуючі заходи на вході. За цю плівку, наприклад, ми думали, можливо, не всі робочі місця, якщо зможуть, то, можливо, ті не будуть працювати. Ну, це наші такі сьогодні такі робочі моменти. Проти відкриття продовольчих ринків хмельничанин Петро Соловей. Моя особиста думка, що базари повинні бути закриті. Чому? Тому що це смертельна хвороба. Це хвороба не яка несе болість, а ця хвороба несе смерть. Чоловік додає, купує продукти у супермаркетах, вважає, в магазині проконтролювати кількість покупців легше. Люди оберігаються, остерігаються, заходять в чергу по одному чоловіку в магазин, в аптеки кругом. А буде відкритий базар, це вже буде зовсім друга ситуація. А ніхто його не проконтролює. Звідки ти знаєш, скільки тут людей зайшло, скільки вийшло людей, як ти проконтролювати? Не підтримує відкриття ринків хмельничанка Світлана Полець. В мене родичі в Італії, вони подзвонили, вони сказали, що це таке. Ми просто недооцінюємо це, що зараз робить. Краще скуплюватися в маленьких магазинах, там менше скупчення. Навіть ось ці великі супермаркети, що там немає такої застороженості, як ми маленькі. Хмельничанка Юлія Ярова не вбачає сенсу в закритті ринків. Я гадаю, що потрібно. Ну, як супермаркети відкриті, там велике скупчення людей теж є. Чому базаром не можна працювати? Все-таки ж вулиця. Ну, відкрите супермаркети, поміщення закрите. Перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш каже. Якщо урядом буде прийнято рішення про відкриття ринків, звичайно, і Хмельницька область буде розглядати питання про відкриття ринків. Але ну, будемо дивитися, в якому вигляді буде прийнята постанова уряду. Але з тих проєктів, які ми бачимо, там встановлюють досить жорсткі вимоги. І не кожен ринок
з наших, от зараз, як ми дивимося, не кожен ринок зможе виконати ці вимоги. Вирішувати, чи відкриватимуть ринки на Хмельниччині, будуть після остаточного оприлюднення переліку вимог на сайті МОЗ. Будемо бачити остаточний текст постанови, від того будемо прийматися остаточні рішення про відкриття чи не відкриття ринку, тому що ми в першу чергу з одного боку повинні забезпечити дійсно безпеку громадян, з іншого боку ми розуміємо економічні наслідки карантинних заходів цілком. Анастасія Збродова, Андрій Гуманий, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, Міністерство охорони здоров'я розробило проект постанови Кабінету міністрів про відкриття в країні агропродовольчих ринків. Про це на брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, допуск і продавців, і відвідувачів буде можливий виключно за наявності маски та проходження безконтактного температурного скринінгу. Крім того, на в'їзді на ринок мають бути антисептики. Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території ринку, не повинна перевищувати кількості з розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі ринку. Відсутність неконтрольованої стихійної торгівлі на прилеглій до ринку території. Для продавців також відстань між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!